стародавні церкви крізь призму живопису. Львівський художник Богдан Сікотовський вперше презентував свою авторську виставку робіт. Митець упродовж 5 років малював дерев'яні храми із цілої Львівщини. Їх загалом в області налічується близько 800. У колекції митця вже назбиралося трохи більше сотні полотен. У кожному чи то селі, чи то містечку автор був особисто. Для малювання використовує олійні фарби та спеціальний шпатель – мастихін. Богдан Сікотовський переконаний, стародавні храми – це те, чим маємо пишатися. Виставка триватиме упродовж цілого літа у музеї історії і релігії. А далі, каже автор, планує видати про церкви Львівщини цілу книгу. Ось церква в Дернові, чисто дерев'яна, церква стара, десь 16 чи 17 століття, з села Кульчиці, звідки родом наш гетьман Сагайдачний. Як кажуть, в народі ті церкви намолені. І дійсно там і теплом такий якийсь, і добротою, що заслуговують вони, щоб зберегти їх.